Вітаю! З вами програма «10 хвилин». У студії Ірина Павленко. Наразі найвищий рівень пожежної небезпеки, тому рятувальники закликають людей не провокувати пожежі у природних екосистемах. Адже разом із рекордними плюсами – відпочинком біля вогнища – розпочинається сезон займань. Як запобігти пожежам у довкіллі, поговоримо з гостем нашої студії, начальником 3-го пожежно-рятувального загону Геннадієм Єрешком. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю, Ірина. І перше питання до вас. Наскільки зараз у таку пекельну спеку зросла кількість виїздів вогнеборців саме на природу, так? У місця відпочинку, лісосмуги? Зрозуміло. Ну, давайте почнемо з того, що на теперішній час, в цьому році, кількість пожеж до початку сезону, у нас є такий так названий пожежонебезпечний період, весняно-літній, то травень і червень нам дали можливість дощиком своїм прибили це все діло, і пожеж було небагато. Для зрівняння, в червні місяці на екосистеми, повторюсь, на траву, на займання чигирників виїжджали ми всього-навсього 7 разів. То на теперішній час вже виїздів на екосистеми більше 60. Це тільки за першу, ну, за другу декаду, за дві декади липня місяця. Сказати, що ми виїжджаємо на місця відпочинку, я такого не можу сказати. Займається навкіль. Ну, тобто горить і лісосмуга, горить і трава. Але хочу позначити на тому, що це, як правило, люди самі це роблять. І це територія, яка не обробляється комунальними службами. По місту косяться трава, обочини косяться, парки косяться. Тобто на такі виїзди у нас не дуже багато. Але приватний сектор, околиці міста, от вони в першу чергу підпадають під таку загрозу. І підпалюються, як правило, самі люди. Не дуже часто це може бути загорання від бутилки, яку кинув також чоловік, тому що вона зробляє як лінза і розпалює траву. Від, не знаю, блискавки, яка може потрапити в деревину, але такі випадки також рідкі. Це людський фактор, і виїздів у нас побільшало. Також побільшало виїздів, ми ж не тільки обслуговуємо Кривий Ріг, а ще його район, який навколо нас знаходиться. Дуже багато чигирники, лісосмуги, трава. В основному трава. Отже, які основні фактори впливають на розгорання полум'я? Розгорання полум'я – це, по-перше, вітер. По-друге, пожежна нагрузка, скажімо так. Тобто, якщо загоряється трава і знаходиться рядом лісосмуга, то якщо вітер подме сильний, пориви вітру, він забдуває на дерево, загораються чигирники, і тоді вже пожежу встановити вкрай складно. Якщо це соснові ліси, то це у нас в першу чергу, чим вони, ну, їх небезпека – це верхова пожежа, яка йде по кронам дерев. Також, в першу чергу, це вітер. Тому вітер, який розмиває полум'я, він розносить його іскри на дуже велике розстояння, і тоді загорається вже більша площа. Чим більша площа горить, ну, тоді нам дуже важко потушити, тому що потрібно багато сил та засобів, щоб охватити такі масштабні пожежі. А яка наймасштабніша пожежа трапилась у Кривому Розі ось останніми роками? Ну, скажу, в цьому році, слава Богу, такого не було, щоб ПК-система. Але приведу приклад, в прошлому році, це район Гданцівки, тоді загорілось сміттєзвалище, яке зробили самі люди, несекціоновано. Тобто вони викидали мусор, викидали там водвали, такий кювет, вони його захарастили, потім в один прекрасний момент, чого загорілося, я не можу сказати, тому що масштабна пожежа була велика. Загорілося це сміттєзвалище стихійне, і вогонь від вітру він почав розповсюджуватись на житлові будинки. По траві, по городах він підходив до домів. Ми тоді задіяли повністю, і міський водоканал привозив нам, давав воду, і машини працювали там наші, ну, можна сказати, півгорода стягнули туди, де для гасіння цієї пожежі. Люди, які там проживали з хлопавками, з мьотлами, з водою, з не знаю, там, з шлангами бігали, з відрами.
Ну, нам вдалося його загасити, але і тоді вже постраждали житлові будинки. Так, вони були вже не жилі, ну, вони не жилі були, заброшені будинки постраждали найбільш, там і криші підгоріли, і згоріли криші, а житлові будинки деякі також постраждали. Це була така масштабна пожежа, яка от іменно в екосистемах, яка привела до збитків людей, скажімо так, їх будинки, їх споруди, їх майно. Ну, доволі така серйозна пожежа була. Тоді на місці були і міські органи влади, тобто ну, разом гасили її. Пане Геннадію, все ж таки, як я зрозуміла, ви виділяєте основною причиною – це людський фактор, так? Да. Такий лайфхак для містян, так? Якщо вони виїздять на природу, на відпочинок, що треба робити, щоб уникнути цього? Ну, по-перше, я всім дуже рекомендую, якщо ви виїжджаєте десь на відпочинок, а це не, ну, нельзя цього зупинити, користуйтесь, будь ласка, мангалами, які є закриті, які є переносні, стаціонарні. Не допускайте багаття розводи на землі. Це ну, дуже небезпечно. В разі, якщо ви ж розводите багаття на землі, то будьте ласкаві, оградіть це місце. Зніміть шар трави, дьорну, уберіть його, зробіть заглублення і контролюйте постійне горяння. Якщо вітер дме, високі пориви вітру, якщо сильний вітер, не розводьте багаття поблизу чагірників, дерев, не потрібно цього робити. Ви не спієте спіймати вогнище, якщо воно розгориться. Це дуже небезпечно. І ще раз контроль. Якщо ви розпалили вогонь, будьте добрі його контролюйте. Тоді він буде вам підвласний. Якщо ви думаєте, що він такий добрий, він вирветься, не спіймаєте. Як правильно загасити багаття? Ну, дивіться, якщо ми балакаємо про екосистему, а у нас система така, так. Тоді в першу чергу це не складно. Якщо ми набрали великих обертів, це не складно. Це будь-яка зроблена самостійно з гілок мітла. Тобто можна просто бити по траві, вона збивати полум'я. Це наявність піску, наявність землі, лопата, земля, що-небудь підбираєте, засипаєте, це все пригасає полум'я. Наявність одежі, тканини, яка ну, така, щоб плотна була тканина, накриваєте, вогнище тухне. Вода, яка є, ну, двохлітрову бутилку води можна пригасити камиш, якщо правильно це зробити. Тому, ще раз повторю, якщо вони набрали великих обертів пожежа, ви можете її загасити самі. Я вже не кажу за засоби пожежогасіння, такі як вогнегасники, вони також дуже гарно діють в цьому напрямку. У кожного в машині, мабуть, їм потрібен бути, тому, будь ласка, використовуйте. Але якщо пожежа набертає дуже великих обертів, ну, негайно і обов'язково при всіх ситуаціях дзвоніть 101. Ми реагуємо на всі виклики, які у нас є. Скільки вогнеборців зазвичай долучається до гасіння сухостою, приміром? Одиниць техніки? Насамперед хочу сказати те, що у нас в городі знаходиться 7 пожежних підрозділів. Це ті, які являються на охороні міста Кривого Рога, а також відомчі пожежні команди підприємств. Заступає найбільша кількість людей, які можуть вступити на чергування по місту, це 11 машин, це я маю на увазі пожежних автоцистерн, і відповідно 70 чоловік особового складу. В залежності від району, ну, в середньому виїжджає на таку пожежу одна машина, перша машина виїжджає, одна машина і 5-6 чоловік особового складу. Це перший виїзд. Якщо вона буває обертів, то піддаються до додаткові сили та засоби. Ну, якщо взяти в середньому, це одна машина і 6 людей. Угу. Наш ефір добігає кінця. Останнє питання до вас. В умовах такої шаленої спеки, чи видаються вогнеборцям якісь спеціальні костюми, щоб трошечки, так би мовити… Не придумали. Як зимою, так і влітку. Каска, краги, бойовий одяг, сапоги і вперед. Ясно. Дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Наш ефір добіг кінця. З вами була Ірина Павленко. Про пожежонебезпечний сезон говорили з гостем нашої студії, начальником 3-го пожежно-рятувального загону Геннадієм Єрешком. Дякую за увагу і на все добре!